освітлення, яке було діюче, і за рахунок бюджету, за рахунок, яке стояло на балансі обленерго, воно не діяло. І не діяло майже з 95-го року. Два роки тому назад, коли така можливість виникла у нас у державі, зокрема на території нашого району, що можна було вступити у діючі програми ООНівські, різні програми були тоді. Громада на зборах села, на сесії сільської ради вирішила так, що саме необхідно в зв'язку з тим, що і криміногенна ситуація значно тоді була погіршилася. Загальна вартість проєкту по цій програмі 290 тисяч. З них 5% була умова зібрати громадою села.